Подарувати пухнастому дім. Акцію «Велика роздача котів» протягом жовтня буде проводити Товариство захисту тварин «Вірність». По суботах на другому поверсі ТРЦ «Дафі» роздаватимуть котів, які потребують турботливих господарів. Тварин віддають безкоштовно, але на потенційних власників чекає співбесіда з кураторами. На ній опікуни дізнаються про характер підопічного, його звички та поведінку. За словами кураторки проєкту, товариство і далі слідкує за долею тварин. Бували випадки, коли котів повертали через невиправдані очікування. До цього захисники ставляться абсолютно нормально. За останні 2 роки турботливих господарів знайшли 150 чотирилапих. 5 жовтня на акцію завітають 30 пухнастиків віком від 2 місяців. Я, як куратор акції, я перевіряю кожну тварину, щоб не було ніяких видів інфекцій. Ну і відвідувачі можуть бути впевнені, що коли вони беруть котиків в ДАФІ на акції, то вони беруть дійсно вже здорових, прилікованих тварин.